Це Софтсерв Андеграунд, Івано-Франківськ, наживо з укриттям. І зараз я запрошу сюди, фактично, останню нашу сьогодні презентерку, Ольгу Щербанюк. Вона у Софтсерві більше 2 років. Бізнес-аналітикиня з попереднім досвідом у QA, і що зараз є надважливим, вона також є волонтеркою краудсорсингової платформи OpenTech. Що це за платформа? Що вона робить? Що Оля робила у своєму проєкті волонтерському, а може й не одному? Я насправді не знаю, скільки проєктів ти вела або брала участь. Отож, Ольго, тобі слово. Оплески. Привіт. Мене звати Оля, як вже сказали, я працюю бізнес-аналітиком, і як ви, напевне, бачите по футболці, так само, як Макс в Healthcare. Сьогодні я трошки розкажу про OpenTech-платформу. Це волонтерська платформа, яку організував Софтсерв, і так само трошки розкажу про свій досвід на цій платформі. Отже, OpenTech – це волонтерська така собі платформа, де девелопери, QA, бізнес-аналітики, PM можуть знайти собі цікавий проєкт. Тобто всі проєкти, вони є волонтерські, вони на різних технологіях, різного напрямку. OpenTech займається такими напрямками, як теж і healthcare, і різні соціальні ініціативи, різні культурні ініціативи, історичні. Вони організовані для того, щоб допомагати організаціям, тобто це допомога різним некомерційним організаціям, різним культурним проєктам, соціальним проєктам. І також з точки зору Софтсерву це допомагає поширювати волонтерський рух, допомагає брати участь, якось змінювати наш навколишній світ, допомагає наразі донатити власним часом, власними скілами. А для працівників Софтсерву це можливість як допомогти чимось, так і взяти участь, поюзати якісь нові технології. Наприклад, якщо я працюю на великому enterprise проєкті Healthcare, мені було цікаво попрацювати на ще якомусь невеличкому проєкті, і відповідно я там могла і набратися досвіду від експертів, від якихось більш сіньорних експертів, ніж я була на той момент, могла познайомитися з новими технологіями, загалом побути в іншій команді, подивитися, як хто працює, якось організувати роботу, тому що OpenTech проекти це завжди більш гнучкі проекти. Вони можуть мати, якщо це невеличкі стартапи, можуть мати більш в тебе є свободи, щоб якось вирішувати, як цей продукт буде виглядати. Крім того, ти можеш на свій власний розсуд вибирати, що саме ти хочеш змінити. Тобто це завжди можливість якось більше проявляти себе. Наразі в OpenTech вже завершив десь близько 23 проєктів, 24 в розробці, і залежно від викликів часу вони бувають різні, тобто це якісь більш соціальні проєкти, які є. Як вже згадували сьогодні, Тустань віртуальний, це також один з проєктів OpenTech. 2 роки тому, коли почалась пандемія, то разом з UNICEF OpenTech розробляв проєкт, який допомагав, залучаючи Софтсерв Big Data спеціалістів, девопсів, розробити і збирати статистику стосовно розповсюдження пандемії, покращувати, якось аналізувати. Так само була розроблена платформа для того, щоб допомагати обмінюватися різним обладнанням у Львівській області. Крім того, наразі в нас є черговий виклик – це війна, і багато проєктів, які пов'язані з цим. Один з них – це Veteran Hub, це CRM-ка, яка допомагає краще співпрацювати, краще допомагати ветеранам і хендлити всі необхідні їм, якщо їм потрібно кудись звернутися, або якась допомога, ще щось. Так само, всі ви знаєте, фонд «Повернись живим». Софтсерв також, OpenTech, Софтсерв працює разом з ними, щоб покращити їхній веб-сайт. Є багато ще різних проєктів, типу проєкт, який допомагає Pet Friend, я точно не пам'ятаю, але він допомагає в пошуку хазяїв для чотирилапих друзів, які опинилися в біді із-за війни. Так само є проєкти, які пов'язані з навчанням, психологічною допомогою. Тобто дуже багато, і ви собі можете вибрати будь-який проєкт, який вам буде цікаво. Проєкт, на якому працювала я, це Ukrainer. Чому я вибрала саме цей проєкт?
Ну, наразі на той момент мені просто стало цікаво взяти участь у якомусь OpenTech проєкті, і відповідно я почала шукати, де є вакансії BA-ів. І крім того, Ukrainer був для мене цікавий сам по собі. Це проєкт, який займається пошуком і поширенням інформації про нашу культурну спадщину. Вони, в них є дуже багато історій, відео записаних про різні цікаві місця в Україні, про цікавих людей. І вони намагаються донести цю всю інформацію як до українців, щоб зрозуміти, хто ми, українці, що в нас є в Україні, і так само і для іноземців. І відповідно, одним з таких проєктів у них було, вони хотіли розробити мобільний додаток для подорожей Україною, де би використовувалися ті місця історії, які Ukrainer вже зібрав. Відповідно, там у них була вакансія BA, мені був цікавий проєкт, і я вирішила спробувати. Це було дуже цікаво, тому що було багато можливості якось разом з іншим BA-ем вирішувати, що ми хочемо бачити в цьому додатку, як він буде працювати, які там будуть флови. Також було цікаво попрацювати з командами з різних місць. Відповідно, хтось працював на ентерпрайзах, хтось на менших проєктах. Ви якось разом хендлили роботу і вчилися одне в одного. Тому було досить цікаво. І для мене це також було викликом, тому що я вже от майже 2 роки працювала ніби на великому проєкті, я вже звикла до роботи на великому проєкті, а тут менше, і тут ніби в тебе і більше можливостей, але і більше відповідальності. Тобто в тебе чим маленькі проєкти цікаві, тим, що в тебе немає якихось чітких вимог, і особливо це волонтерські проєкти. Тобто ти багато відповідальності береш за те, як воно буде виглядати, і так само Ukrainer давав нам багато свободи в тому, що і як ми зробимо. Так само одним з челенджів будь-якого волонтерського проєкту є те, що нема дедлайнів. Але відповідно ви ніби самі себе повинні мотивувати, що ви хочете цей проєкт зробити швидше і краще. І це також, напевно, я би назвала важливим для всіх, хто хоче брати участь в таких проєктах, що вам потрібно себе мотивувати, ви повинні розуміти, для чого ви цей проєкт робите. Тобто це і набути скілів нових, і реалізувати цей продукт. Тобто ви для чогось хочете це зробити. Це не просто, ну, типу, ви можете працювати на великому ентерпрайз-проєкті і просто собі робити таски. А тут ви хочете щось заделіверити. Ви бачите мету, якісь ніби, це, якщо це якісь соціальні ініціативи, ви можете бути персонально зацікавлені в тому, щоб це було краще, ви можете висловлювати якісь ідеї, і це так само може бути цікаво. І це хороша можливість, якщо, наприклад, ви там інтерн, і у вас немає ще проєкту, але ви тут можете спробувати, ви тут можете якось набути нових знань, можете принести якусь користь. Для мене це був хороший досвід. На жаль, я почала працювати на більшій кількості, з більшою кількістю команд на основному проєкті, і в мене не було можливості продовжувати, але загалом я думаю, що як тільки буде можливість, то я пошукаю, що буде знов вільного, який буде проєкт, де потрібні будуть BA, і знову спробую. Тобто з того, що я бачила на різних сторінках OpenTech, то є багато людей, багато волонтерів, які час від часу постійно починають працювати над новими проєктами, йдуть, вертаються, тобто вони намагаються систематично якось брати участь там. Може, є якісь питання, жарти? Хто готовий пожартувати? Дякую, Олю. Скажи, будь ласка, а тільки працівники SoftServe можуть працювати як там BA, розробники, так? Чи будь-хто? З того, що я знаю наразі, то так, це в нас десь приблизно 400 волонтерів, то все працівники SoftServe, або там, наприклад, інтерни, які в академії. То треба індивідуально обговорювати, тому що в нас є веб-сайт, є Таїсі, якщо потрібно, можу дати контакти, можна обговорювати, яку ви участь хочете брати в тому. Дякую. А скажи ще, а якщо я маю, наприклад, проєкт волонтерський, я можу його подати так на співпрацю? Так, так. Якщо це не політична організація, не релігійна, не комерційна, тобто можете подавати. А ще скажи, будь ласка, стосовно, як твоє навантаження робоче і оце волонтерське? Це ти робила
під час роботи? Це гарне питання. Да, дякую, це все. Це дуже гарне питання. Більшість таких волонтерських проєктів чи навіть ресерчів, які я роблю на проєкті, я роблю частково в робочий час, частково в вільний час, але я це усвідомлюю, коли аплаюсь на то, коли починаю працювати, тому що якщо мені цікавий проєкт, якщо мені особисто хочеться щось на ньому дізнатися або щось зробити, то мені цікаво і свій вільний час витрачати на це. Дякую за відповідь. І справді, якщо в когось є ідея проєкту і бракує, можливо, якоїсь технічної частини, зайдіть на сайт OpenTech. Там є описані 4, здається, області, з якими працює OpenTech. Освітня точно є. І подивіться, можливо, для вас це буде актуальним. Чи є ще якісь запитання? Є. Привіт. Коли представляли тебе, то сказали, що ти перейшла з QA у BA. І у мене на те якраз питання. Як, чому? Тобто, чи просто хотіла спробувати в іншій сфері, чи вже йшла в QA з націленням свідчитись в BA? Ось, якось так. Це теж хороше питання. Мені його майже завжди задавали на всіх співбесідах, чому саме я вирішила перейти. Я працювала QA-ем на ігровому проєкті. Це був невеличкий стартап, він досі існує, досі розвивається. І оскільки це маленький проєкт, то ти виконуєш на ньому багато ролей, в тому числі роль BA, хоч офіційно там її немає, але ти як QA, ти теж пишеш різні вимоги, спілкуєшся з овнерами, ресерчиш щось і частково вже цю роботу виконуєш. Але в невеличкій компанії немає таких традицій, немає ніякої школи, щоб ти міг продовжувати як BA. Відповідно, серед тих компаній, про які я знала, в яких була гарна школа BA, це було SoftServe. І коли мені запропонували, насправді я в той момент не хотіла шукати роботу, я була далеко мандрувала, але мені сказали, що на SoftServe є вакансія, і чи ти б хотіла спробувати. Мені почався ковід, взагалі було неясно, що буде далі, але я вирішила спробувати, і це був цікавий досвід, мені подобається. Крім такої ніби рутинної щоденної роботи, ти так само продовжуєш частково бути QA-ем, тому що всяке acceptance-тестування і так далі, це продовжується, але в тебе є можливість ще якось досліджувати продукт, допомагати розвивати цей продукт. І відповідно, крім просто тестування продукту, мені захотілося якось трошки більше роботи по цьому продукту робити. Відповідно, тому я вирішила спробувати перейти в BA. Дякую. Є ще запитання? Є. Скажіть, будь ласка, як саме закінчується стадія розробки такого волонтерського продукту? Це якийсь реліз-номер чи як саме? Так, ну типу, наприклад, як з юкрейнером, вона ще в розробці, але фінальним продуктом буде готовий додаток. Відповідно, є якась його початкова версія, з якої можна вийти, і далі можна просто або продовжувати як на стадії мейнтенансу, тобто саппорт, ну просто підтримувати додаток, або якщо, можливо, будуть якісь нові додаткові запити, то це також може обговорюватися, щоб продовжувати цей проект. Супер. Дякую, Олю, ще раз за розповідь. Ваші оплески, Олі. Спасибі. Ми будемо завершувати офіційну частину SoftServe Underground Івано-Франківськ. Дякуємо усім, хто з нами онлайн. Дякуємо усім, хто тут є наживо. Івано-Франківськ, насправді, щиро дякуємо. Будете приходити на наші наступні події? Будете? Супер. Направду, маємо велике задоволення організовувати такі події для вас. Будемо раді вас бачити. У нас ще є година часу на вільне спілкування, на нетворк, кейтеринг працює. Я сподіваюся, там ще щось є. І зараз запрошую вас усіх сюди на сцену для спільного фото. Можна включити світло по залу. Підходьте сюди, будемо мати собі на пам'ять і будемо згадувати цей вечір. Дякуємо всім.